І вночі по третій за Києвом у США планують запустити ракетоносій «Антарес». Його створили американці разом з українськими науковцями. Перший ступінь – двигун для ракетоносія – спроєктували у Дніпрі – конструкторському бюро «Південне», а виготовили на Дніпровському «Південмаші». «Антарес» – це ракета, розроблена для виводу на орбіту космічного корабля «Цигнус», який доправляє вантаж для Міжнародної космічної станції. Влітку систему успішно випробували. Ракетоносій запускають у шосте. З попередніх запусків один кілька років тому був невдалий. Тоді «Антарес» вибухнув. Американці підозрюють через несправні радянські двигуни, які США купили в Росії ще на початку 90-х. Сьогодні по київському часу 3:03 з пусковим окном в 5 хвилин состоится запуск миссии ОА-5 ракетоносителя «Антарес» с грузовым кораблем «Сигнус» на Международную космическую станцию. Техническое состояние ракетоносителя было тщательно проинспектировано совместно украинскими специалистами, американскими специалистами, всеми специалистами, которые привлекаются к эксплуатации ракетоносителя. Ракетоноситель признана готовой к пуску. Ждем пуска. До пуска не хотелось бы давать никаких прогнозов, это не наши традиции. Навыки, технические достижения конструкторского бюро «Южное» позволили нашим американским партнерам быть уверенным в конечном положительном результате